Дитячий кривий хліб – це візитна картка Долинської районної дитячої музичної школи. Учасниками хору є учні вокального та фортепіанного відділу. Хор складається з трьох вікових груп – старшої, середньої та молодшої. У святі хорової музики представляємо середню групу хору, яка є складовою частиною хору «Рада». Репертуарі твори композиторів різних епох та стилів. Хор «Радость» – активний учасник хорових концертів школи та міста Долинська. Брав участь у районному дитячому духовному стилі «Благовість». Креду хору «Радость» – наша радість пісні. Музика Долинської, слова Пляшковського, земля повна чудес. Виконує середня група хору «Радость» Долинської районної дитячої музичної школи. Керівник Аїда Бабікова, концертмейстер Валентина Чернецька. Столица Кира Крижевська. Дмитра Павличка, «Весна», партія «Слипий» Діана Гончаренко.